Чи справді Луцьк серед лідерів з енергоефективності? Триває боротьба з борщівником і які водойми рятуватимуть Лучан від спеки? Про це сьогодні в інформаційному блоці «Сфера ТВ Луцьк». З вами в студії Тетяна Нечебурук. Вітаю вас! До Луцька з'їхались представники майже усіх областей України, аби обмінятись досвідом з впровадження енергоефективності. Недаремно, що такий навчальний візит проводять саме у нас. Обласний центр Волині був і залишається одним із найуспішніших міст по енергетичному менеджменту. Луцьк – один із перших обласних центрів країни за впровадженням заходів з ефективного використання енергії. Ще у 2006 році місто приєдналося до європейської кампанії для підрахунку рівня енергоефективності житлових будинків. Далі, як і в інших європейських країнах, почали виготовляти спеціальні енергосертифікати. А вже з 2012 року місто бере участь у міжнародних проєктах. З тих пір Луцьк став ощадливішим. Тепло – мінус 33,5%, газ – мінус 40%, гаряча вода – мінус 32%. Лише електроенергія постійно зростає, на сьогоднішній день маємо 18%, але тут є об'єктивні фактори, що частина джерел газових переводиться на електро. Збереженню енергії також сприяло створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. На сьогодні у Луцьку є 380 ОСББ, більша частина яких одразу по створенню почала утеплювати фасади, відтак економити газ. Банки для ремонту надавали так звані теплі кредити, діяли міські програми. На даний час для об'єднань співвласників ми маємо три програми, у яких заохочується участь у проведенні ремонтів житлових будинків громадами, співвласниками будинків, і допомога надається коштів. Під час дводенного навчального візиту представники з інших міст ознайомляться з роботою найуспішніших ОСББ міста. Відвідують школу та садочки, де впроваджені заходи з енергоефективності, та найважливіше – дізнаються, як можна отримати грошову допомогу від донорів на власні проекти. Це для нас є нова цікава тема, так як ми вже другий рік працюємо по енергозбереженню в місті Збаража. Енергоефективні заходи проводимо різні. Ми проводимо модернізацію котелень, заміна трубопроводів, утеплення будинків. Організатори кажуть, що й далі проводитимуть такі заходи та вчитимуть людей не лише економити енергію, а й власні гроші. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк. Боротьба з борщівником. У Луцьку небезпечну рослину не лише зрізають, а й викопують з корінням. Уже одна людина потрапила до лікарні з опіками, її навіть довелось оперувати. Пристрасті довкола агресивного представника флори далі в сюжеті. Через сприятливу дощову та сонячну погоду борщівника цьогоріч як ніколи багато. До Луцької міської клінічної лікарні вже потрапила людина з опіками від небезпечної рослини. В опіковому центрі її прооперували, зараз вона йде на поправку. Через те, що борщівник росте поблизу дитячої залізниці, кафе та навіть у центральному парку, мерія почала його активно зрізати, але позбутись рослини не так легко. Механічне знищення із глибинним пошкодженням коренів, багаторічний захід, який треба проводити, як я вже сказала, 4-5 років підряд. Здається, ніби ми далеко за межами міста, але насправді це все ще Луцьк, буквально за декілька десятків метрів позаду мене школа, а тут цілі купи щойно зрубаного борщовика. Працівники школи зателефонували в групу оперативного реагування і його почали зрізати. Да я тільки перший раз побачив, що за стільки років от трохи це убрали. Але поодиноко він і далі продовжує рости і вражати перехожих. Напевно, років 10, як я вже знаю, він тут завжди росте. Школа, діти туди-сюди ходять, і люди, і з роботи, і на роботу. Знаю одну людину, котрий йшов необережно і отримував якісь опіки тут. У міськраді кажуть, що його зрізатимуть повторно і навіть викопають коріння, тому що у цьому місті для його росту дуже сприятливий клімат. Біля шкіл ми стараємося не допускати практично ніде біля шкіл, немає, крім 20-ї школи. Це пов'язано з тим, що по периметру школи іде річка Жидувка, невеличка річка, а борщівник – це одне з улюблених місць його проростання, це от біля річок. І листя, і цвіту борщівника категорично заборонено торкатися. Після отриманих опіків людину починає нудити, піднімається температура. На ураженому місці навіть після повного загоєння залишаються шрами. Якщо ж все-таки контакт з борщівником у вас був, то потрібно промити уражене місце водою з милом і терміново їхати до лікарні. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк.
Купатися у Луцьку можна лише поблизу центрального парку у річці Стир та у Тремнівських ставках. Лише там добрі проби води, відтак облаштовані спеціальні рятувальні пункти. Про безпеку на воді більше розповість Наталка Климко. Другий день від ранку і до вечора, і навіть незважаючи на обідню пору, на центральному пляжі Луцька людно. Чудово. Знаєте, був минулі роки, давно не був тут. Пляж став набагато кращим, вже він став більш культурнішим, тобто вже можна відпочити, прилягти, ну, скажімо, набагато краще, ніж роки два назад. Тепла вода чи холодна? Тепла. Вже тепла вода. Потрібно користуватися моментом, поки нема дощів. А то почнуться дощі, і опять буде без пляжної погоди такої. Здебільшого люди приходять позасмагати у воду, наважуються лізти не усі. Але для декого Стир – літня альтернатива басейнам. Тільки плаваю. Не загораю. Надзвичайники перевірили дно озера, очистили його від усіх сторонніх предметів, отож плавати можна, але небагато. Проби води досі не в нормі, все через постійні дощі. Але фахівці кажуть, декілька днів спеки і в Стиру буде абсолютно безпечно. Крім того, на пляжі рятувальний пост уже допомогли кільком людям, навіть витягували дівчину з води. 7 години вечора вже там дівчину в тій проблемній зоні, там, де оці кущі чагарники, от там завжди. Так, після того цю дітьку. Рятувальники кажуть, варто дотримуватися 3 головних правил, тоді ваш відпочинок буде безпечним. Купатися в встановленому місці, друге, в зазначений час, тобто коли працює рятувальний пост з 10 до 20 години щодня. І третє, саме головне золоте правило – бути тверезим. Крім цього, в Стир заборонено пірнати. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк. Ми вдячні за інформаційну співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Будьте загалом обачні з літніми небезпеками, остерігайтесь борщівника і не легковажте у воді. А ще стежте за нашими новинами. Побачимось!